Окремі фракції Закарпатської облради проти закриття каналів 112-го, NewsOne та ZIK. Депутати Закарпатської облради від чотирьох фракцій ОПЗЖ, «За майбутнє», команда Андрія Балуги та КМКС звернулися до президента. У мережі опублікували звернення депутатів Закарпатської облради 8-го скликання до президента України щодо припинення мовлення 112-го Україна, NewsOne та ZIK. Підписали під спільним зверненням до президента Зеленського депутати чотирьох фракцій, обраних закарпатцями до обласної ради. У зверненні вимагають від президента скасувати указ про застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, згідно якого припинили мовлення канали 112, NewsOne та ZIK. Очевидно, такі звернення до голови держави і свідчать про демократичні процеси, коли весь цивілізований світ та переважна більшість українців підтримує застосування санкцій. Втім, поряд з тим є і ті, хто проти них. У Закарпатській облраді вказані чотири фракції – ОПЗЖ, «За майбутнє», КМКС та команда Андрія Балоги.